Уже цього місяця має розпочатися вакцинація від коронавірусу. У цьому запевнив президент України Володимир Зеленський. Ми очікуємо, що незабаром в Україну надійде 1 мільйон доз вакцини. 1 мільйон. Від провідної міжнародної компанії. Деталі зможемо озвучити найближчим часом. Проте досі не зрозуміло, вакциною якої компанії прищеплюватимуть українців. У лютому у багатьох країнах світу планують завершити жорсткий карантин і послабити обмеження, пов'язані з пандемією COVID-19. Зокрема, після 7 лютого мають відкрити кордони в Австралії, Латвії, Данії. З 9 лютого – у Нідерландах, після 14-го – в Німеччині і Чехії, а з другої половини місяця – у Великій Британії. Через відкриття ринку землі сільгосппризначення цього місяця повертається Міністерство аграрної політики і продовольства. У рамках оптимізації органів влади у вересні 2019 року міністерство, що опікувалося провідною галуззю економіки України, було ліквідоване. Відсьогодні рішення скасоване, і всі 203 працівники нового міністерства перейшли до нього з Мінекономіки. Тож зарплатний фонд чиновників не збільшився. Від сьогодні відбудеться зниження ціни на газ для побутових споживачів. Кабмін відніс газ до товарів з високою соціальною значимістю і встановив граничні ціни на цей товар. Згідно з постановою, ціна на газ не повинна перевищувати 6 гривень 99 копійок за кубометр. Причому це з урахуванням податку на додану вартість та плати за транспортування магістральними газопроводами.